Відзнаки кращим вчителям міста, почесні звання захисник України, герой Чернігова. Про зміну депутатами політичної орієнтації, дискусійні земельні питання та поточні проблеми з пленарного засідання 55-ї сесії Чернігівської міської ради 7-го скликання. 9 година ранку, 27 серпня. В Чернігівській міській раді розпочалося пленарне засідання 55-ї сесії 7-го скликання. У залі міський голова та 32 депутати, а також запрошені заступники міського голови, керівники структурних підрозділів і комунальних підприємств міської ради, журналісти та представники громадськості. Серед присутніх – народні депутати України Максим Зуєв, Сергій Гривко та Олег Семінський. Розпочалося засідання з позитиву. Владислав Атрушенко вручав вчителям освітніх закладів міста почесні відзнаки Міністерства освіти і науки України та міської ради. Серед нагороджених – вчитель української мови та літератури 31-ї гімназії Людмила Котко, заступник директора колегіуму номер 11 Вікторія Коломієць, вчитель німецької ліцею номер 22 Олена Костишина, вчитель історії 31-ї гімназії Ольга Писарєва, вчитель англійської з 3-ї школи, яка увійшла у топ-50 вчителів щорічної національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2020 Людмила Безсмертна. Політична трансформація у депутатському корпусі Чернігівської міської ради 7-го скликання триває. Так, на пленарному засіданні 55-ї сесії Андрій Дерезимля озвучив рішення 4 депутатів, які одностайно вирішили вийти з фракції партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність». У 2015 році я і мої колеги з Блоку Петра Порошенка були обрані депутатами міської ради. За цей період, напевно, ніхто не може звинуватити нашу фракцію ні в корупційних скандалах, ні в лобіюванні чиїх інтересів. Ми працювали виключно заради інтересів наших виборців. І я хочу сказати, що мені не соромно дивитися в очі людям після цих 5 років. Разом з вами, з колегами, ми зробили досить велику роботу, якою можна дійсно пишатися. Навіть коли відбулися президентські вибори і Петро Порошенко програв ці вибори, ми залишилися в фракції і залишилися відстоювати інтереси своїх виборців. Навіть коли були певні якісь незрозумілі речі, навіть якісь переслідування вищого керівництва партії. Напередодні місцевих виборів всі абсолютно партії, не виключені є Європейська солідарність, будуть висувати своїх кандидатів на посади міських голів і депутатів міської ради. Як на мене, і я в цьому переконаний, на сьогодні є одна людина, яка здатна в першу чергу це втримати той високий рівень якісних перетворень в нашому місті, які відбуваються зараз. По-друге, якщо за умови буде дійсно сприятлива економічна, соціальна ситуація в Україні, ця людина зможе вивести наше місто. Я б навіть не казав, що це європейське місто, я б сказав, що це місто сучасне, затишне, комфортне, безпечне, але це сучасне нове українське місто. І ця людина є діючий міський голова Владислав Атрушенко. Я особисто, депутат Роман Старіков, депутатки Малець Наталія, Левченко Інна, складаємо, виходимо і припиняємо членство фракції Блоку Петра Порошенка, виходимо з фракції і вступаємо в міжфракційну депутатську групу «Рідний дім». Рідний дім, як на мене, це єдина партія в нашому місті та, напевно, і в Україні, яка є місцевою, не є проєктом київських олігархів. Вона зрозуміла всім людям, всім мешканцям в нашому місті, в області. Тому я переконаний, що більшість мешканців будуть підтримувати саме цю партію. Нагадаємо, раніше до цієї групи уже увійшла низка депутатів з цієї та інших фракцій. Депутат Чернігівської міської ради Максим Чернено
Яценюк також оголосив про зміну політичної орієнтації. У відповідності до статті 26 Закону України про статус депутатів місцевих рад та пункту 9 Регламенту Чернігівської міської ради оголошуємо про створення у Чернігівській міській раді депутатської групи «Слуга народу» у складі 5 осіб. Це депутати Черненок, Якубова, Козир, Бакуленка, Наско. Головою депутатської групи обрано Черненок Максима. Депутатська група «Слуга народу» буде займатися реалізацією програми президента Володимира Зеленського та захистом соціально-економічних прав мешканців міста Чернігова. Після політичних заяв розпочалася поточна робота депутатського корпусу. Пленарне засідання було досить насиченим. У порядку денному більше півсотні проєктів рішень та кілька додаткових. Так очільник Чернігівської місцевої прокуратури Сергій Розинка звітував про роботу свого підрозділу. Зниження рівня злочинності по місту Чернігову на 3,5%. Також одною із функцій прокуратури є здійснення нагляду за дотриманням законодавства при здійсненні досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Прокурор місцевої прокуратури до суду скеровано 216 обвинувальних актів, прийнято участь у розгляді зазначених актів, за наслідками чого ухвалено судами 192 обвинувальних вироків суду стосовно 199 осіб. 51 особу засуджено до реальної міри покарання. Також прокурором межі проваджень надано 1214 вказівок, скасовано 221 постанова незаконна про закриття кримінальних проваджень. Одним із напрямків діяльності є виявлення правопорушень, пов'язаних з корупцією. Таку роботу прокуратура проводить. Як вам також відомо, ми не уповноважені складати відповідні протоколи, але матеріали скеровуємо до тих органів, які наділені такими уповноваженнями. Таких матеріалів скеровано 5. Звіт про роботу Чернігівської місцевої прокуратури депутати затвердили без обговорення. Наступне питання порядку денного – рішення щодо присвоєння почесного звання захисник України Герої Чернігова першим 11 чернігівцям, які загинули на сході України, відстоюючи незалежність та територіальну цілісність України. А саме Олександру Будьку, Андрію Іщенку, Віктору Запеці, Денису Чередніченку, Віталію Рябому, Володимиру Близнюку, Володимиру Ющенку, Дмитру Полегеньку, Сергію Нагорному, Миколі Бруй, Олексію Коновалову. Нагадаємо, почесне звання захисник України Герой Чернігова запроваджене минулого року, а вручатимуть нагороду цього року вперше. Окрім почесного звання, передбачене і вручення нагрудного знаку, а також разової грошової виплати у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Вручення цих нагород родинам воїнів-героїв відбуватиметься у жовтні під час урочистостей з нагоди Дня захисника України, Дня українського козацтва та у День покрови Пресвятої Богородиці. Депутати без обговорення підтримали низку цільових програм та внесли зміни в діючі. Затвердили програму сприяння діяльності вуличних комітетів у Деснянському та Новозаводському районах міста Чернігова на четвертий квартал 2020-го у сумі 17 550 гривень. Підтримана низка цільових програм, які стосувалися поточної роботи комунальних підприємств та організацій Чернігова. Внесли зміни до комплексної цільової програми розвитку житлово-комунального господарства на 17-20 роки. Продовжили дію програми відшкодування кредитів, отриманих ОСББ, ЖБК на впровадження заходів з енергозбереження у житловому фонді на 2020 рік. Управління житлово-комунального господарства звернулося до управління фінансів і передбачило фінансування цих заходів в 2020 році, щоб ми розрахувалися по цим відсотковим ставкам. Ми за цю програму і ми хочемо її виконати. Єдине, що ми несемо відповідальність за ті кошти, які ми сплачуємо по цій програмі. А наскільки мені відомо, зараз це прокоментує начальник управління житлово-комунального господарства, що
Кошти всі виділялися державою без належної перевірки документів, цін, там, проєктної документації. Натомість по відношенню до нас прокуратура буде мати запитання на випадок, якщо ми профінансуємо ці програми без відповідних документів. То питання там, наскільки я розумію, є виключно навіть не в цінах. Поки що немає ні одного звернення відповідно до прийнятої програми міською радою ні від одного ОСББ. Вони мають пройти процедуру. Там чітко виписана в програмі процедура. Як тільки буде в управлінні перше звернення від ОСББ, яке пройшло процедуру перевірки, то це вже буде питання управління ЖКХ. Ми будемо вирішувати це питання спільно з управлінням фінансів. Є ОСББ, які справді нічого не завищували, в них реально відповідають там це з практики, так, попередніх років. Реально відповідають витрати, вони показують витрати приблизно реально, і вони не постраждають. Там у нас в правці написано середньої вартості, розумієте? А є такі хитро зроблені ОСББ, які значно завищили вартість, і ми не хочемо себе, щоб нас просто обдурювали, тобто громаду міста. Навіщо показувати, що, наприклад, вони Мінвату купують по такій ціні, якої в природі не існує. Тому від цієї правки не постраждають чесні ОСББ. ОСББ, вони не можна під одного гребенку всіх рівняти. В когось нормально оформлені документи і нормальні розцінки, а в когось, м'яко кажучи, не дуже. Тому ми це вивчимося і приймемо відповідні рішення. Після обговорення проєкт рішення підтримали. Прогнозований обсяг його фінансування з міського бюджету на 2020 складає 7 720 000 гривень. Ці кошти мають розподілити згідно з кошторисами на 16 ОСББ. Разом з тим, за пропозицією депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та енергозбереження, програма доповнена додатковими умовами, які мають запобігати можливим зловживанням. А саме, ОСББ, яке претендує на відшкодування частини кредиту з міського бюджету за цією програмою, має купувати енергоефективне обладнання за цінами не вище середньоринкових. Від цієї правки не постраждають чесні ОСББ, а постраждають ті, хто міг намагатися обдурити громаду, наголошувалося на засіданні сесії. Адже дані банківські кредити видаються без перевірки цін, лише на підставі накладних на матеріали. На пленарному засіданні розглянули проєкт рішення щодо виконання міського бюджету за перше півріччя 2020 року. Внесли зміни до діючого кошторису та говорили про використання коштів резервного фонду. Направлення коштів резервного фонду, на резервному фонді я не виступав, щоб не затягувати час, на боротьбу з ковід ці кошти 500 тисяч гривень заклади охорони здоров'я. На жаль, більшість депутатів не підтримала це питання. І пройшло 2 місяці, і так додаткових коштів міська рада чи виконавчий комітет на заклади охорони здоров'я з міського бюджету не виділяє. 2 місяці. Зараз у нас ситуація така сама по освіті. Ми маємо надію, що з 1 вересня заклади відкриються і освітній процес розпочнеться. Але знову ж таки, ми не виділяємо додаткових коштів ні на захист працівників освіти, ні на захист учнів. 5 місяці ми передбачали кошти, і наразі вони в повному обсязі не використані. Ми переносили саме на напрямок боротьби з ковід 5 мільйонів, те, що у нас було зекономлені кошти по охороні здоров'я, по теплу. Ми його не забирали, як з інших галузей, і не змінусовували, а залишили на цій галузі. І наразі вони не в повному обсязі ще використані. Там є ще
з 5 мільйонів використано тільки 2. І, в принципі, всі заявки, які надходять від галузі охорони здоров'я, задовольняються в повному обсязі в межах того фінансування, яке було передбачено в бюджеті. Діти йдуть в школи. Ми намагаємося так, як це можна, і дозволять ті самі приміщення, виконати розпорядження Кабінету міністрів. Як буде питання по дистанційному навчанню, ну, закуповувати його заздалегідь, я вважаю, що не варто на сьогодні. Буде завтра це питання, будемо розглядати. На сесії розглянули ще низку питань, як технічних, так і програмних, які стосувалися фінансування та розвитку комунальних підприємств Чернігівської міської ради. Чернігівський міський центр туристико-здоровчої та виховної роботи з дітьми і молоддю перейменували у комунальний позашкільний заклад освіти. Чернігівський центр дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання Чернігівської міської ради. Відповідне рішення прийняте на засіданні 55-ї сесії. Цим же рішенням затверджений статут комунального позашкільного закладу освіти у новій редакції. До закладу зараховуватимуть вихованців віком від 5 до 18 років. Комплектування гуртків, груп та інших творчих об'єднань здійснюється у період з 1 до 15 вересня. Гуртки закладу класифікуються за трьома рівнями – початковий, основний та вищий. Серед земельних проєктів було чимало дискусійних. Одне з них стосувалося будівництва багатоповерхівки по вулиці Коцюбинського. Виноситься питання щодо виділення земельної ділянки СБУ України для забудови 10-поверхового будинку. Ми вже багато разів розповідали, що є три складові, чому це питання не може взагалі виноситися на сесію. Перше, я дуже коротко, щоб я поважаю ваш час, я поважаю свій час. Дуже коротко. Лише три аргументи. Перше, є генеральний план забудови міста Чернігова. Він не передбачає ніякої 10-поверхівки на цій ділянці. Друге, порушення усіх ДБНів. Ми були з представниками СБУ та представниками забудовника, ніяких більше комісій у нас не було. У нас були тільки переговори. У нас було дуже багато питань, ми задавали багато питань, відповіді на ці питання по порушенням ДБНів ми не отримали взагалі. І третє питання, це найголовніше. У нашому будинку є ОСББ. Ділянка, що виділяється, вона частина ділянки, яка зараз на цій сесії має виділятися, частина цієї ділянки де-факто вже наша прибудинкова територія. Ми вже подали заяву, відповідно, клопотання на виділення нам прибудинкової території. Показувала план, який назвали дуже страшним, генеральний план забудови нашого будинку. Ніяких мораторіїв ми голосувати не будемо. Значить, оскільки лунала тут позиція, що питання це недостатньо опрацьовано в комісіях депутатських і були тільки, як ви називали? Зустрічі. Були тільки зустрічі, не було роботи в комісіях і не було висновків депутатських комісій, то очевидно, що таким чином не виконано і моє прохання до відповідальних працівників, відповідно, я звертався до начальника земельного управління, я звертався до керівників депутатських фракцій і відповідних комісій опрацювати це питання. Давайте ми його додатково опрацюємо, і в разі, якщо не буде встановлено порушення закону, значить ця ділянка в законний спосіб буде виділена під будівництво. Якщо буде порушення законів, ми розглянемо, побачимо ваші, скажімо, посилання на порушення діючого законодавства, і це буде підставою для того, щоб це питання не розглядати. За ініціативою Владислава Трошенка це питання зняли з порядку денного. Його мають уважно вивчити у комісіях, аби прийняти виважене рішення у відповідності до чинного законодавства, акцентував міський голова. Інакше це може стати небезпечним прецедентом, який матиме дуже негативні наслідки. Ми зараз можемо створити досить небезпечний прецедент, коли ми будемо робити те, що кому хочеться і не хочеться. Коли свого часу Київ пішов по цьому шляху, і там народився цілий бізнес,
активістів, яким треба заплатити гроші, всі забудовники платять кошти цим активістам для того, щоб не було питань по будівництву того чи іншого будинку. От ми можемо зараз створити той самий бізнес в Чернігові, коли будуть незадоволені по будь-якій ділянці, незважаючи на чинне законодавство. Тому моя пропозиція, дивіться, зводиться до наступного, що ми дивимося виключно на чинне законодавство, якщо воно не порушується. А саме, коли ми зустрічалися з вами, розглядалися три питання. Це інсталяція будинку, так, щоб він не заважав поряд стоячому будинку Коцюбинського 82. Друге, це порушення відстані там по прибережній смузі. І третє, це парковка. От три позиції, які ми розглядали. Ну, парковка там, це умовна позиція там. Умовна позиція, але я думаю, що вона технічно може бути вирішена шляхом будівництва підземного паркінгу. Там неможливий підземний паркінг, бо у нас Коцюбинського після кожного дощу просто пливе. Ми по коліна переходимо Коцюбинського. От дивіться, якщо, ну, тобто це треба вивчити, і якщо буде рішення таке, що є порушення закону, що там щось робити неможливо, значить там нічого не буде робитися. А ніякі мораторії там, чи там інші позиції, я вважаю, що це величезна небезпека для міста, тому що ми прийдемо до того, що у нас ми нічого тоді не будемо будувати в цьому місті. Тому що де ми не розглядаємо будь-яку ділянку, є мешканці, які живуть поряд або там не дуже поряд, яким це не дуже зручно, не дуже комфортно. Будівельна техніка, бруд під час будівництва, шум відповідний. І це питання буде постійно підніматися. Мешканцям будинку по вулиці Коцюбинського, 82, які створили ОСББ, запропонували привести свої земельні документи у відповідність до реальних меж. Я їх запросив до управління земельних ресурсів для того, щоб визначити ту територію, яку вони бажають отримати. Тому що надана схема, яку вони надали, ми не можемо ідентифікувати ті межі частини, які вони просять, щоб їм передали для ОСББ. Обслуговування даного будинку. Тому їх офіційно запрошували в управління, щоб вони прийшли і ми створили ці межі. Будівництво газової заправки по вулиці Незалежності, 16, теж стало предметом обговорення в сесійній залі. Депутатські фракції політичної партії «Демократичний альянс» та «Об'єднання Самопоміч» просять внести як невідкладний до порядку денного 55-ї сесії Чернігівської міської ради 7-го скликання проєкт рішення Чернігівської міської ради про скасування окремих положень рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради від 4 квітня 2017 року номер 154 про затвердження та надання містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок в частині затвердження та надання містобудівних умов і обмеження забудови земельних ділянки комунальному підприємству «Парковка та ринок» для будівництва автоматичного заправочного комплексу по вулиці Незалежності міста Чернігові. Просимо розглянути відповідний проєкт рішення першим в порядку денному сесію. Також прошу надати можливість виступити представникам ініціативної групи, мешканців мікрорайону Масани. У день сесії вносяться виключно невідкладні питання, але вони вносяться з дотриманням вимог регламенту. Це, зокрема, необхідно, щоб була пояснювальна записка, необхідно, щоб були висновки профільних управлінь та юридичного відділу. І за цієї умови, за рішенням ради, це питання може бути включено до порядку денного сесії. До юридичного відділу з приводу надання юридичного висновку, наскільки мені відомо, до інших управлінь профільних цей проєкт рішення на вивчення не надходив. Відповідно до детального плану 3 розміщення АГСП планується в безпосередній близькості до житлових будинків. Державними санітарними нормами, правилами планування та забудови населених пунктів, які затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я, автозаправочні станції слід розміщувати в промислових і комунальних складних зонах
на магістральних вулицях поза межами житлового району. Відповідно до рішення міської ради від 26 жовтня 2017 року було виділено земельну ділянку КП «Паркування Торинга» для розміщення автостоянки з об'єктами інфраструктури та сервісу. Потім було, відповідно до цього рішення, було зареєстровано право власності на цю земельну ділянку, було укладено інвестиційний договір, отримано дозвіл на ТАБІ на виконання будівельних робіт і почалися будівельні роботи. З того часу пройшло 3 роки. Тобто були затверджені містобудівні умови, ні в кого не виникало питань, якісь є порушення. ДАБІ нам зареєструвало дозвіл на початку будівельних робіт, порушень не виявлено. Якщо були порушення, дозвіл би ніхто не давав. Потім, через 3 роки, да, виявляється, що хтось вносить пропозицію внести зміни до даного рішення. Ми заперечимо проти внесення змін до даного рішення в зв'язку з чим? Я поясню. Відповідно до рішення Конституційного суду України, органи місцевого самоврядування не мають права вносити змін в своє рішення. Таким чином, органи можуть скасовувати попередні рішення, вносити зміни до їх, відповідно до їх приписів. Це рішення є не нормативний правовий акт, а це є рішення одноразового застосування і вичерпують свою дію фактом його виконання і не можуть бути змінені органом місцевого самоврядування. Тобто виходить так, що якийсь забудовник чи інвестор будує будинок, через 3 роки хтось захотів і скажемо, давайте заберемо земельну ділянку і залишимо прибудинкову територію для дитячої площадки, а будинок уберемо. Тобто рішення Конституційного суду забороняє органам місцевого самоврядування вносити ці зміни. І я хочу, щоб це враховував земельний відділ, коли він це пропонує і вносить. Да? Це рішення, відповідно до статті 150 Конституції України, є обов'язкове для виконання всіми органами, підприємствами, установами, організаціями. Є такий нормативний документ, як ДБН про газопостачання. В ньому є пункт 11.152, в якому чітко написано про те, що не допускається розміщувати АГЗС, АГЗП в районах житлових масивів багатоквартирної забудови. Житловий район Масани і є районом житлової забудови. Це визначено в усій містобудівній документації, яка на сьогодні діє в нашому місті. Якщо б було порушення, нам би ДАБІ не зареєструвало, ДАБІ не дало на дозвіл будівельних робіт. Можете, і якщо у вас є порушення, якщо ви вбачаєте порушення, звільніть до будівельної інспекції, воно винесе припис, якщо це є порушення. Ви туди не звертались, станом на сьогодні звернення не було. Якщо б було порушення, був би акт реагування. Акту реагування немає. Після такої активної дискусії проєкт щодо відміни попередніх рішень Чернігівської міської ради з цього питання поставили на голосування. За 15 правка не включена. Депутати прискіпливо обговорили ще низку проєктів рішень, які стосувалися земельних питань. Ті, до яких не було зауважень, голосувалися пакетом. До решти, після обговорення, вносили правки. Окремі знімали з розгляду. Звернення до президента Верховної Ради Кабінету міністрів України щодо погашення заборгованості за надані пільги з послуг у зв'язку з Державного бюджету України голосували без обговорення. За 27 рішення справедливо прийнято за основу і в цілому. Усі депутатські звернення, в яких йшлося про поточні проблеми, з якими звертаються до депутатів міської ради мешканці Чернігова, були озвучені та підтримані. У Різному до міської ради та Владислава Трушенка звернулися представники громадських організацій міста. Проявити свою людяність, так як ми область, яка межує з кордоном з Білорусію, мати на увазі, що такі події йдуть. У нас один з побратимів, який зараз в Азовському Русі, нещодавно його брата затримали в Білорусі поліцейські, і потім його знайшли покаліченим, мертвим в лісі. Тобто події справді набирають такого жахливого формату. І хотілося б мати це на увазі. І якщо є можливість, я хотів ініціювати проведення невеликого аудиту комунального майна і обласного майна, які є у нас на балансі. У нас є санаторії, готелі. І якщо раптом там піде якась серйозна фаза, будуть загиблі, будуть якісь політичні біженці, то
ми як область, яка межує, могли б надати їм якісь приміщення для житла. Міський голова доручив відповідним службам вивчити питання щодо можливості надання місця для прихисту сусідам із Білорусі, які цього можуть потребувати. На цьому серпнева сесія Чернігівської міської ради 7-го скликання завершила свою роботу.